Ну от і все. Така примхлива дата, не траур, звісно, але вже й не свято. Щось невідоме навіть нам самим. Чи знову дарувати слів багато, чи знову приймати в дарунок срібло-злато, щоб потім сумно любуватись ним. А дата кругла, як оті каштани, що падали колючі і незнані і лопались, як таїнства чудес. Невже усе пов'язано це з нами, а не навіяне думками і снами, а може сон якийсь чудний воскрес? І випали оті каштани з нього, і летіли стрімко й весело під ноги, щоб хоч на мить розрадити сумних. Ми забували болі, тривоги, невдачі, сумніви, перестороги, і в захваті дивилися на них. Ну от і все. Тепер ось кругла дата. Попереду всі дні, немов солдати, як не крутись, всі схожі, як один. Позаду дні не схожі і лопаті, яскраві, різнобарвні і картаті, і досягли ж яких крутих вершин. Чаклують вперто спогади ночами, то пестять душу, то січуть мечами, аж стане гірко-солодко вустам. Цієї ночі я човна причалю до берега із пам'яті печалі, можливо, і тебе зустріну там. Ha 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 ha!